Коли я переможу тебе на Royal Rumble за цей титул, ти почнеш свій тур як стендап-комік, і ми з MVP сидітимемо тут в першому ряду, бо ти як комік, Брок, просто золотко. Я кумедний і золотедний. Гей, Польчику. Так, пане? Тук-тук. Брок Леснер жартує тук-стук і Філадельфія. Думав, що бачив усе. Гаразд, Брок. Хто там? Бобі. Що за Бобі? Отож бо. Обережно, Брок. Дозволь тобі дещо сказати, Бобі Лешлі. Неможливо побити Брока Леснера. І що більш неможливо побити Брока Леснера, коли ти хочеш бути Броком Леснером.